Першому поколінню мігрантів всюди важко. Нас захистить наша бідність. 0,8 дитинки на одну жінку. А скільки повернеться, як ви думаєте? Секрету нема ніякого. Нічого іншого ніхто не вигадав. Це не вплине на народжуваність. Уж як ми розраховували на ковід. Ця лінія поділу не перетворилася на лінію розколу. Жодної привілеї не можна давати тим людям, які будуть повертатися за кордон. Жодної, на 2 копійки. Я в економічний бум після війни вірю. Війна дала шанс. Елла Марленівна, дуже дякую вам, що ви приділили цей час для нас і ви попросили нас говорити не про демографію, а про життя. Я вже просто не можу говорити про демографію. Одне те саме виходить з кожного разу. Нічого ж не змінюється, на жаль. Але все погіршується. Я не можу сказати, що погіршувалася. Ні. Ситуація не погіршується. Ситуація розвивається так, як вона має розвиватися в таких умовах. Але якщо все-таки розглядати там сценарій, який ви там очікували в 22-му році, і де ми зараз, то це все-таки сценарій той, що гірший? Ну, значно гірше. Я не розраховувала на таку довгу війну. От ми, коли розробляємо демографічні прогнози, або так, прогнози, скажімо, пропозиції робочої сили, все, що пов'язане з населенням, то ми завжди для початку визначаємо, коли закінчується війна. От якщо тоді, то такий сценарій, якщо тоді, то такий сценарій. Тому що все залежить від цього. І я в 22-му році думала, що особливо коли їх погнали з Києва, з-під Києва, з Харкова, з-під Харкова. Думала, ще трошечки, ще місяць, ще 2, і все, і буде все гаразд. Хто ж міг таке? Зараз ми в тій точці, яка є не найкращою, ту, яку ніхто з нас не очікував. Я переконана, що це і не найгірше вже. От мені видається, що поворот все-таки пройдено. Уряд анонсував таку програму про підтримку мам, які будуть народжувати в наступному році, а планують виплату 50 тисяч гривень, якісь там щомісячні підтримки. Чи це взагалі стимулює? Це буде стимулювати десь років 3, може 4. Під час війни важко сказати скільки. За мирних часів приблизно так. 3-4 роки воно працює. Потім все. Але тут же ще одна така є деталь. Зазвичай такі речі уряд анонсує, заздалегідь анонсує. І відповідно, контрацепція зараз розвинена. І подружжя, які взагалі-то народили б дитинку, вони відкладають це народження. Давайте народимо через півроку, коли вже будуть виплати, це резонно. І тому перед цими виплатами ми завжди бачимо більший спад народжуваності, ніж це за нормальних умов відбувається. І воно тоді балансується. Так. І оце підвищення, воно не таке підвищення. Спаду, якби не було додаткових виплат, такого сильного б не було. Тому, відповідно, і більш спокійна була б динаміка народжуваності. Але зазвичай 3-4 роки вистачає. А чому саме така кількість років? Що далі відбувається? А далі або треба підвищувати виплати, або знижується народжуваність приблизно того рівня, на якому вона і була. От і все. Нещодавно Польща теж такий зробила крок назустріч своєму населенню, запропонували робити 4-денний робочий тиждень, для того, щоб люди більше проводили часу зі своїми рідними, можливо, це і покращить демографічну ситуацію в них. Чи отакий крок покращує, на вашу думку? Ні. Це, безумовно, краще для родини, але це не вплине на народжуваність. Уж як ми розраховували на ковід, але ж не відбулося нічого. Проблема в тому, що, знаєте, зараз дуже багато чинників за низької народжуваності. Вона занизька не тільки в Україні, вона занизька по всій Європі, по всіх розвинених країнах. На сьогодні найнижча народжуваність взагалі в Південній Кореї. Там практично вона така, як в нас зараз, під час війни. А зараз у нас яка? Ми думаємо, що десь 0,8 дитинки на одну жінку припадає за все її життя.
Ну, це дуже мало, це дуже мало. Але в Південній Кореї приблизно стільки ж. В Японії дуже низька народжуваність. Тобто не тільки в Європі. Це закономірний, судячи з усього, процес. І, до речі, падіння народжуваності спостерігається в усіх країнах, без винятку. Африки, Азії. Просто вони, по-перше, стартували з значно вищого рівня, ніж ми. Там пізніше почався цей перехід. А по-друге, традиції даються все ж таки в знаки. Одна справа, коли жінка з високим рівнем освіти, і вона хоче і працювати, і вчитися, і якісь хобі мати, розвиватися. А інша справа, коли ця жінка все ж таки більш прив'язана до родини, додому. Тобто на це треба, безумовно, зважати. І тому я скептично ставлюся до всіх цих виплат. Я їх розглядаю, знаєте, не так, як інструмент для заохочення людей більше народжуваності, як засіб зниження бідності серед сімей з маленькими дітьми, коли мама не може працювати. Просто підтримати вже якийсь статус. Щоб діти могли, можна було їм купити іграшки, там водити в якісь там розвивалки, в якийсь басейн, там, хто що може, що кому потрібно. Дуже цікавим є аспект наших закордонних мігрантів. Про них ми завжди, журналісти, любимо теж говорити дуже. І от якраз днями Єврокомісія продовжила цей захист. Війна не закінчується. До 27-го року. Чому саме до 27-го року? На 2 роки їм просто вже набридло кожних півроку засідати. Але от коли дивишся на карту, де найбільше наших українців, все-таки вони ще осіли поруч з кордоном України, і їх там найбільше. Найбільше в Німеччині. Так. Найбільше в Німеччині, друга Польща. По-перше, Польща не маленька країна. По-друге, тут питання не тільки в тому, що ближче до кордону, хоча це, безумовно, грає свою роль, безумовно. Але тут ще дається мова. Все ж таки, польська і українська, погодьтеся, 2 тижні достатньо, щоб заговорити. Абсолютно. Як мінімум заговорити. А якщо здібності є, то не тільки заговориш, а будеш і писати, і читати, і все, що завгодно. По-друге, це все ж таки слов'янська країна, більш подібний спосіб життя. Знаєте, я завжди кажу, що ми більше схожі на поляків, ніж на чехів, припустимо. От за своєю манерою спілкуватися, за своїми звичками, за традиціями, за всім цим. Спілкувалася з нашими українцями, які живуть в Польщі, і польські прикордонники дуже уважно стежать за тим, наскільки часто українці їздять додому, бо якщо часто, то значить не все там так погано. Це формує якусь таку їхню думку, що значить приїхали сюди позаробляти гроші, а самі їздять в Україну, їх там витрачають. Їх можна зрозуміти. Там взагалі була така ситуація, це позаминулого року. Дані в мене, 23-го, здається. 23-го року ми зустрічалися у Польщі, у Львові був великий семінар з поляками, і був присутній міністр внутрішніх справ Польщі. І він розповідав, що в них є проблеми, які пов'язані з тим, що виплати українкам, часто вищі, ніж аналогічні виплати полькам. Скажімо, там жінка наша приїхала, в неї 2 дітей, припустимо. Вона там якусь отримує допомогу від польського уряду. До речі, в Польщі не дуже щедра допомога. Саме тому багато людей попереїжджало з Польщі до інших країн. А полька, мати-одиначка, в якої 2 дітей, вона отримає менше. І він каже, це було проблемою. І вони саме тому потроху намагалися якось вирівняти. Знаєте, коли країна більш заможна, там простіше. По-перше, це не відзеркалюється на людях.
По-друге, люди там, місцеві жителі, вони отримують, якщо потребують, нормальну допомогу від своєї влади, і їм нема чому заздрити. По-друге, знаєте, дуже часто мені кажуть, ой, приїхали ваші на таких машинах. Я кажу, знаєте, яка машина була, на такій поїхала. Крім цієї машини в людей, може, нічого вже не залишилося. Ви про це не думаєте? Все, що в машину вдалося кинути, і все. Ні дома, ні роботи. Це перше. По-друге, розповідають, ой, там у вас такі, вони по ресторанах ходять. Кажу, а звідки ви взяли, що це наше? Ви так достеменно мову знаєте? Великі в мене сумніви, по-перше. По-друге, кажуть, багато молодих чоловіків. Я кажу, ок. Ви паспорти перевіряли? Вони звідки? Можливо, вони з окупованих територій втекли. То вони вже мали втекти куди могли. От ці точно вже. Але дуже багато наративів таких просочується туди. По-перше, їх спеціально розігрівається. Гібридна війна є гібридна війна. І інформаційна складова там одна з найважливіших. А для чого це робиться в першу чергу? Щоб зруйнувати єдність українського суспільства, по-перше. По-друге, щоб сформувати негативний імідж українців за кордоном, щоб нас там неохоче прихищали. І, відповідно, це ж впливає на позицію, на громадську думку, а через громадську думку впливає на уряд. В Європі дуже до цього прислухаються. Чехія. Да. Здається, кожен п'ятий там зараз житель – це українець. Не кожен п'ятий, там 3% було. 3%. Це багато. Це дуже багато. Чехія – трошки інша країна. В чому різниця між Польщею і Чехією за менталітетом? Чехи ближче до німців. Значно ближче. В них більше уваги приділяється, щоб було все чистенько, щоб було все за правилами. Не дай Боже там голосно розмовляти десь. Такі речі. Вони більш німці, ніж поляки. Поляки все ж таки більше до нас схожі. Більш такі гамірні. Так. Німеччина. От ми спілкувалися теж з людьми, які там живуть, і дуже часто йдеться про те, що коли в тебе соціальні виплати, такі самі, як ймовірна зарплата, на яку то ти не підеш працювати. І зараз Мерц почав піднімати питання про те, що всі, хто можуть працювати, мають працювати. Він абсолютно правий. І це стосується, повірте, не тільки українців. І не стільки українців. У них дуже багато мігрантів, які приїхали. Знаєте, от я часто кажу, що Україну, дуже всі бояться, що після війни, коли потрібна буде робоча сила, коли будемо залучати іноземну робочу силу, що ми отримаємо ці проблеми, які отримують європейці. Я кажу, ні, ми їх не отримаємо. Нас захистить наша бідність. Ми не зможемо платити допомогу таку щедру, як, скажімо, в Німеччині. Тому до нас поїдуть ті, хто захочуть працювати. А до Німеччини дуже часто їдуть люди, які просто розраховують на те, що вони будуть отримувати допомогу. І ось це скорочення виплат, наприклад, було 900 євро, а зараз 450. Це щоб всіх вигнати на роботу. Так. Це в принципі правильно. Вони допомагають, слава Богу. Але ж не можна сідати на шию. А інколи наші люди люблять це. Чому ж ні? Окей, а яка робота, можливо, ви можете про це поміркувати, яка робота може світити українцям в Німеччині? Тому що в Польщі ми знаємо, що через те, що близькість мов, все-таки людина розвинена може кудись влаштуватися на високооплачувану престижну роботу в офіс. А в Німеччині складніше? Ясно, що складніше. Значно складніше. По-перше, є питання нострифікації дипломів. А по-друге, є проблема мови. Хоча німці всіх змушують вчити мову, але ми ж прекрасно розуміємо, дорослій людині вивчити німецьку мову – це не те саме, що вивчити польську.
Але питання в тому, що в Німеччині на низькооплачуваних, на некваліфікованих роботах платять значно більше, ніж в Польщі. Це не тільки Німеччина стосується, те саме в Нідерландах, те саме в Британії. Тобто зарплати на тих робочих місцях, які не є статусними, вони все ж таки значно вищі. І вони дають змогу нормально жити. А ще, на що б я звернула увагу, знаєте, першому поколінню мігрантів всюди важко. Дуже важко. Зважте ще на те, що поїхали переважно містянки, освічені, з певним соціальним статусом. І вони там його втратили. І, скажімо, лікар, лікарем не працює. В кращому випадку це медична сестра. Це є проблемою. І, безумовно, є проблемою, про яку люди, про це ніхто не думав, коли треба було спасати дітей. І якщо, не дай Боже, щось іще таке, то знов не будемо про це думати. Але це є проблемою, воно стає відчутною проблемою – брак спілкування. Мігранти першого, принаймні, покоління, вони практично не спілкуються з місцевим населенням. Вони практично в своєму колі. З одного боку, це добре, тому що вони зберігають свою ідентичність, але їм важко. Якщо це велике місто і багато українських родин, це одна ситуація. А якщо це малесеньке місто чи село, і там одна-дві родини, тоді що? З ким спілкуватися? І люди від цього потерпають. Діти меншою мірою, але і діти потерпають від ставлення до себе своїх однолітків. Не від вчителів, ні. Від однолітків. Знаєте, не так мова, не так поводяться, трошки інше, а діти, вони жорстокі бувають. Ви в одному з інтерв'ю сказали про те, що насправді розриву між українцями тут і там, як такого, немає. Це більше така інформаційна спецоперація. Да. І це дуже розлетілося в мережі. Чи могли б ви глибше пояснити, чому, які ознаки того, що немає цього розриву? Просто треба це аналізувати, сідати. Це копітка робота, до речі. І доводити треба спілкуватися, написати колись людині, спровокувати ту людину, яка пише. А вже з відповіді ти розумієш, а хто ж це пише? Що за цим стоїть? Да, що ж за цим стоїть? А коли ти бачиш, що ще українська така, не зовсім українська, багато питань виникає. Причому я не про суржик зараз, абсолютно. Але все ж таки цим спецагентам інформаційним вдалося посіяти оце зерно розбрату? Певною мірою вдалося. Але я думаю, що я ж не одна про це знаю, і не одна про це говорю. І публічно я про це говорю абсолютно свідомо і цілеспрямовано. Я вважаю, що це треба роз'яснювати людям. Треба пояснювати, що не медом намазано за кордоном, не таке вже в них щасливе життя. І пропоную, давайте спілкуватися, просто на побутовому рівні. Напишіть своїм знайомим, подумайте, хто з ваших знайомих поїхав, ви їх знаєте. Чи вони так вже шокують? Мені здається, що люди звикли судити за соцмережами, а в соцмережах зазвичай люди схильні виставляти тільки гарний бік свого життя, а поганий ховати. І це теж може так. Це теж. Але, ви знаєте, одна справа там... Я взагалі не розумію, для чого виставляти, що ти їси на сніданок, скажімо. От я, правда, цього не розумію. Кому це може бути цікаво, ніж твоєї бабусі? Навіть мамі це не цікаво, бабусі тільки. Але, це інше покоління, воно по-іншому на це реагує. І ясна річ, коли люди бачать, що на сніданок в неї там, я не знаю, чи клубніка, чи авокадо, не знаю, що вони там побачили. Що ви мені хочете сказати, що в Україні не можна раз на рік собі це дозволити? Ви ж не знаєте, як часто вона це їсть. Може, вона плаче за тим чорним хлібом чи за тим м'ясом.
Ми з вами якраз говоримо в ті дні, коли Міністерство єдності вже в минулому, скоріш за все. Ну, я чесно скажу, я не була в захваті від його створення, я вважала, що воно можна було зразу дати додаткові ставки Мінзакордонних справ, і вони б це робили. Взяти туди фахівців можна було. Ну, але от реально, які практичні кроки, що мають робити ці люди, які будуть відповідати за ці напрямки? Тому що від того, як... Спілкування, налагоджувати спілкування. Як саме? Все залежить від країни. Якщо це, скажімо, країна релігійна, ну от мені нещодавно розповідали про Чикаго. Там спілкування українців між собою іде в церквах. Це Штати. Це загалом релігійна країна. Далі підемо. Ви можете собі уявити, скажімо, Нідерланди, що там спілкування буде в церквах, в українських? Ну, це неймовірно, абсолютно, від слова зовсім. Треба шукати, де ці люди будуть спілкуватися, українці між собою, де вони можуть дізнатися новин, фактичних, не викручених, не поданих російським телебаченням, а справжніх, про те, що відбувається в Україні. Де вони можуть дати дітям можливість порозмовляти українською мовою, поздоровити один одного з якимось святом, відсвяткувати день народження за нашими традиціями, а не за традиціями цієї країни, де вони опинилися. Ці можливості треба... МЗС переймається переважно, знаєте, можливостями надати адміністративні публічні, можна сказати, послуги. Ну, тому що це їх безпосередня відповідальність, їх за це б'ють, і вони розуміють, що це треба робити терміново. Але цим не можна обмежуватися. Якщо ми хочемо, щоб люди повернулися, або щоб ті, хто не повернуться з різних причин, принаймні стали лобістами інтересів України в світі, то ми маємо з ними спілкуватися, інакше нічого не буде. У нас є досвід тих міграцій, які були в По-перше, то інші були міграції. По-друге, в нас нормальних програм спілкування з ними ніколи не було. Але все одно багато хто з них, попри те, що не було взагалі ніякого зв'язку, в них все-таки, коли вони ставали людьми, які впливають на якісь рішення геополітичні навіть, вони все одно згадували своє коріння. Не завжди, але були такі випадки. Є такі випадки, є приклади протилежні. От знаєте, хто винятково працює з своєю діаспорою? Ну, по-перше, Вірменія. А розкажіть, от чому їхній секрет? Спілкування. І секрету нема ніякого. Нічого іншого ніхто не вигадав. Просто спілкування має відбуватися. Причому це спілкування має іти не тільки, і може не стільки від держави, скільки від людей. От якщо... Горизонтально. Да? Може і не завжди, можливо, отак. Але не отак. По-перше, я пояснюю це чим. Люди не дуже повірять державі, якщо чогось дізнаються. Це перше. Друге, ну а що держава може... Ну що президент може зробити? Він до кожного достучиться? Ні. Ну він може поздоровити всіх там з Новим роком, чи з річницею незалежності, чи з чимось іще. Далі що? Роботодавець, якщо він хоче, щоб до нього повернулися, неважко поздоровити з днем народження, хоч через Viber перетелефонуй, хоч напиши емейл. Ну, можливостей багато, правда? Сусідка, яка товаришувала з своєю сусідкою, яка сьогодні живе, не знаю, де, в Гамбурзі, припустимо. Є що важко написати, розказати, що з її будинком, що з містом, що там відбувається. Ну, це ж не важко. Тобто ви закликаєте кожного працювати над цим? В кого є хоч якісь знайомі, я закликаю, не треба це робити кожного дня. Але час від часу написати, сказати, що. Повірте, вони дуже важко переживають те, як ми тут живемо. Тим більше, що вони вважають, що тут гірша ситуація, ніж насправді.
Причому це стосується не тільки наших мігрантів. Був десь восени в Черкасах міжнародний форум економічний, і там виступав, я думаю, що він українець, просто живе в Польщі, ну, надто чиста українська мова. І він займається тим, що приводить польські інвестиції в Україну. І він розповідає, що в 22-23 роках ота картинка з Маріуполя, на думку, ну, він з поляками працює, вона була притаманна всій Україні. Вони думали, що вся Україна настільки зруйнована. І резонно вони казали, а куди гроші приводити. І він змушений був там спеціальний тур для них організувати. Ясно, що ніхто їх не повіз в Харків, то вже таке. Але принаймні ну, там показали на Західній Україні, що там робиться, і що там можна розвивати і підприємства, які створювати, і все решта. Те саме і тут. От так вийшло, в мене сестра 25 років живе в Празі. Вона ранком просинається, перше, що вона робить, вона починає дивитися, що тут у нас. Вона вже всі райони, не тільки в Києві, знає. Ваш будинок вцілів, що у вас тут робиться, ви живі? Це кожного ранку. Вони просто, знаєте, ну, гостріше це все переживають, ніж ми тут. І відчуття провини дуже часто згадують. І це також є. І це також є. Тому, якщо ми хочемо, щоб оця лінія поділу не перетворилася на лінію розколу, а я сподіваюся, що свідомі українці цього хочуть, то треба спілкуватися. Треба просто спілкуватися з людьми. Цікаво з приводу дітей. Якийсь певний час хтось міг ходити в школу в Україні онлайн, хтось, але зараз країни ЄС, ну, за останній рік вони всіх змушують ходити. Ні, це в них за законом. Ну так. І це нормально, це правильно. Ви знаєте, я не можу забути розповідь мера Василькова. Я не пам'ятаю її прізвище. Молода ще жінка, дуже така розумна. І вона розповідала, що в неї є проблема. Є переселенці з Луганської, здається, області, ну, звідки з Східної України. Мені здається, що з Луганської, але можу помилятися. Їх поселили компактно. Я взагалі вважаю, що це принципова помилка. Не можна цього робити. Тому що там виходить один на одного проєцирує і масштабує негаразди всі. Вони тільки про це й думають. Замість того, щоб їх адаптувати до нового життя. І там була проблема. Діти не хотіли ходити в школу в Василькові, офлайн, а вони вчилися онлайн в своїй школі. По-перше, онлайн – це, знаєте, це не освіта. Це просто не освіта. Я ніколи не забуду, як моя онука ходила в перший клас в 22-му році, а ми 3 місяці, ну, трохи менше, були в Ужгороді. Ну, вона вчилася, ясна річ, що онлайн. Перший клас. І я побачила, що як тільки їй питання незрозуміле, або воно їй чимось не подобається, в неї миттєво пропадав зв'язок. Якщо воно в першому класі до цього додумалося, то що роблять дітки старшого віку? Те саме. Тому онлайн – це не освіта. В західних країнах, особливо в Євросоюзі, там дуже багато уваги приділяється соціалізації дітей. І відвідування дитячого дошкільного закладу і школи – це обов'язково. Певний час мами намагалися, щоб дитина тут вчилася онлайн, а там офлайн. Ну, це знущання над дитиною. В неї і так бідного дитинства нормального нема, та ще 2 школи. Тому я думаю, що дуже слушне було рішення нашого Міністерства освіти щодо зарахування навчання в іншій, ну, закордонній школі, незважаючи на всі ці проблеми з неспівпадінням програм. Як вони казали, будемо дотягувати, але не треба їх змушувати, силувати. Що треба, з моєї точки зору, і для чого потрібні оці хаби?
те, чим мало займатися Міністерство єдності. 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 Діти десь мають спілкуватися. Дуже багато вчительок поїхало. Вони не можуть там знайти роботу. Ну, вчителька української мови, їй не так легко знайти роботу. А тут би вона могла працювати. І вчити дітей українській мові, українській літературі. Хтось би вчив українській історії. Це те, що потрібно для того, щоб зберегти ідентичність. Їх не треба там вчити математиці. Математика всюди однакова. А у цьому треба. Але все ж таки ми дійдемо до того моменту, коли оця битва за людський ресурс між Європою і Україною буде наростати. Та вона вже наростає. Та, ну поки ми не можемо запропонувати головний компонент – це безпеку, Да. ми програємо. Знаєте, я думаю, що ми ще програємо і будемо програвати в зарплаті. Для людей це дуже важливо. Я не зовсім розумію, як ми дуже швидко вирішимо проблему житла. Житла багато зруйнованого, дуже багато. Тому це не так все просто буде. Допоки тут спати спокійно вночі не можна, то не всі повернулися. А скільки повернеться, як ви думаєте? Зараз я мрію про третину. У 22-му році я мріяла про 60%. Ну, третина – це більше, ніж 5% чи 10%. Ні, ну 5-10 це неймовірно, я в це не вірю. Я думаю, все залежить від того, скільки це все триватиме. Ну, зрозумійте, кожний місяць, що йде війна, люди там адаптуються, і діти навіть адаптуються, хоча їм не так легко, як всім здавалося. Їм важко. Але все ж таки вони призвичаюються. А тут все руйнується. Що ми маємо, окрім житла, окрім безпеки, запропонувати людям? Робота – це не найголовніше. Ну, безпека, без безпеки ніхто не повернеться. Далі з житлом якось будемо вирішувати. Не зовсім розумію як, але якось вирішиться. А з роботою дуже важко, тому що треба, щоб люди отримали прийнятну зарплату. Тому що, якщо їм будуть пропонувати те, за що вони не зможуть прожити, то вони не дуже поїдуть. І я знаю, чого ми не можемо робити. Жодної привілеї не можна давати тим людям, які будуть повертатися за кордону. Жодної, на 2 копійки. Бо це ще більше поділить. Так, оце таки спровокує соціальний конфлікт. Неминуче спровокує, і це можна зрозуміти. Не було такої війни, справді, в Європі щонайменше з 45-го, але коли така сама була хвиля міграції в часи Балканських воєн в 90-ті роки, чи той приклад, чи є там якісь правильні кроки, як повертати людей з Боснії, Герцеговини, з Хорватії, з Сербії? Чи вдалося їм? Не вдалося. А підтримати зв'язок? Попервах підтримували, потім, коли почали розривати, стало гірше. Зв'язок – це не тільки з цими мігрантами, це з усіма треба підтримувати. Навіть з тими, хто давно поїхав, хто поїхав до війни, хто зараз, не без того, що частина людей, які хотіли виїхати, взагалі-то хотіли, вони скористалися цією можливістю. Ми ж прекрасно розуміємо, що ці 100 тисяч, які виїхали в першу добу, там понад 100 тисяч, вони ж не могли дістатися ні з Києва, ні тим більше з Харкова. Це просто неможливо було. А, перепрошую, Львів щось не дуже то бомбардували 22 числа. Давайте уявимо собі такий портрет демографічної України з точки зору мігрантів, які їдуть до нас. Кого ми можемо залучити? Ви казали, що нас захистить наша бідність, Да. але все ж таки хтось приїде. Хто це буде? Ні, давайте по-перше. Депопуляція в Україні буде в будь-якому випадку. Навіть якщо ми повернемо всі 5 мільйонів, які за кордоном, депопуляція все одно буде. Вікова структура населення така. Тут нічого не зробиш зараз. Компенсувати це за рахунок міграції, як робить це Європа, можна спробувати. Я не впевнена, що це найкраще рішення.
Україна, вона от з Польщею ще схожа тим, що ми така мононаціональна держава, і ми трішки побоюємося, коли до нас приїдуть. От для цього треба формувати міграційну політику, дуже виважену і дуже обережну. Я вважаю, що найкраща в світі міграційна політика – це канадська. Канадійці в цьому сенсі молодці. І вони дуже обережно дають квоти на приїзд кожній етнічній групі. Для того, щоб не зруйнувати баланс. Тепер хто до нас може приїхати? Все залежить від того, що ми зможемо їм запропонувати. Я, чесно кажу, я в економічний бум після війни вірю. В демографічний не вірю. В економічний вірю. Якщо буде серйозне економічне зростання, то це означає величезний попит на робочу силу. Причому на робочу силу не тільки, як ми кажемо, некваліфіковану. Це одна справа. Двірники завжди будуть потрібні, я це прекрасно розумію. Я зараз не про них. Якщо тут будуть потрібні кваліфіковані інженери, і їм зможуть запропонувати цікаві умови праці, вони приїдуть сюди. І з Європи приїдуть, і з Штатів приїдуть. Скажіть, будь ласка, а хто от індустріалізацію в Радянському Союзі провів? Ви що, серйозно думаєте, що так, як нам в кіно показують оці люди з тачками? Вони Дніпрогес будували. Ага. Потрібні були інженери. І приїжджали із Сполучених Штатів. Тому що для людини достатнього рівня освіти самореалізація дуже важлива. І якщо тут, ми ж не будемо відбудовувати ту економіку, яка в нас була. Ну це всім зрозуміло. Так, щось будемо відбудовувати, але все одно не на тому рівні. Але ми змінимо структуру економіки, інакше ми не виживемо. І в цьому сенсі війна дала шанс. Ну, зруйновані величезні гіганти, які будувалися ще, ну я не пам'ятаю, не знаю, можливо, на початку ХХ століття, можливо, і раніше. Вони розруйновані вже. То давайте на їх місці побудуємо щось більш сучасне. Я вам дуже вдячна, спасибі вам. Вийшло справді і про життя, і про важливе, і про все.